Где душа будет? Время совпадает? Еще подождал бы, блядь, попробуй. Да оно само включает, оно свет видит. Да. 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 Подожди, не нажми, нажимай, понял? Mm-hmm. Я скажу. А сколько разницы? Уже не допрошло до меня. Ну да, тут 10 секунд разница. Тож, друзі, раді вас бачити на футбольних полях. Street Football Challenge Київ. Футбольна неділя розпочинається дуже високоякісним протистоянням колективів Голдивізіону. Між собою зійдуться двобої Покупон.ua та Укргазвидобування. Покупон.ua, який сьогодні матиме ще одну зустріч з прямим конкурентом за золоті медалі колективом OneCall. Дещо пізніше, зараз це перша зустріч і для них, і в цілому на полях сьогодні. Покупон я ще очок не втрачав у нинішньому розіграші Голдивізіону. Тож вони, в принципі, є головним фаворитом на отримання золотих медалей, але є такий колектив, як OneCall, який одну поразку має, але все вирішиться в очному двобої. Так, Покупону буде достатньо нічиї в разі сьогоднішньої перемоги над Укргазвидобуванням. Ну і ще у OneCall на дві гри зіграно більше, для них важне протистояння буде останнім. А Покупон, я зіграю, що сьогодні два матчі, буде мати ще одну гру в запасі. Ну а Укргазвидобування – це якийсь сильний середняк Голдивізіону, шоста сходинка. В них при сіми зіграних матчах 9 залікових балів, 3 перемоги, 4 поразки. Ну і головний феномен команди – Дмитро Лещенко, який сьогодні також є на футбольному полі, який сьогодні, я впевнений, доставить проблеми Покупону. Адже втримати його вкрай важко. Давайте подивимося в цілому стартові склади обох колективів, в яких кондиціях, з яким збором вони сьогодні приїхали на цю зустріч. Розпочнемо із Покупон.ua, вони номінально господарі цієї зустрічі. Артем Бриченко, 10-й номер. Віталій Василиненко, номер 93. Роман Демчук, 5-й номер. Станислав Донсол, 7-й номер. 17-й номер, Микола Кібіш. Олександр Лазненко, номер 8. 1-й номер, Олександр Литовченко. 6-й номер, Олег Мельников. Та 4-й номер, Артем Шундрик. Ось в таких складах, в такому складі прибув Покупон. Ми переходимо до Укргазвидобування. Без номеру Дмитро Вінник, Олег Ценець, номер 3. Без номеру Денис Грибаков, Мирослав Капаністи, номер 8. Без номерів, це ціла серія гравців. Це Дмитро Лещенко, це Константин Лещенко, це Андрій Павлик та Роман Сопін. А також голкіпер команди номер 1 Валерій Наврата. Розібралися ми зі стартовими складами. Більш-менш рівна кількість гравців. У Укргазвидобування 4 гравці на лаві запасних. У Покупон.ua 3. Ось вже дві хвилини звітного протистояння пройшло. Зараз Покупон.ua з м'ячем на власній половині поля. Хлопці його тримають. Було вже декілька, перепрошую, не дві, чотири хвилини вже пройшло протистояння. Було вже декілька небезпечних моментів. Вже вступав в ругол кіпер, але поки що забитих м'ячів ми ще не побачили. З вами Донсол зараз шукає ідеї для загострення. Зміщується в центр, віддає праворуч Станислав. Йому м'яч повертає партнер одразу. Далі намагання прострілу, але голкіпер спокійно забирає м'яч швидко, кидає вперед. І ось вже пробиває з розвороту Олег Оценець. Пробиває не точно.
Погано розпочинають команди, непогано розпочинає округа здобування. Є вже декілька в них моментів, декілька ударів. І, очевидь, зруба сьогодні буде, що треба. Покупання в традиційній манері буде намагатися грати першим номером, більше контролювати м'яч, шукати нагоди для моментів, як то кажуть, навірняка, щоб вже 100% залітало. Просто так навряд чи вони будуть розбрасуватися ударами з середньої та дальньої відстані. Будуть намагатися довести момент до 100% реалізації. Подивимося, що протиставить сьогодні «Укргаз» видобування, чи зможуть вони протидіяти цій машині, чи зможуть вони грамотно захищатися та реалізовувати свої контрвипади. Зараз саме «Укргаз» видобування з м'ячем. Дивіться, 1-0. З другої спроби все ж таки вдається вколотити м'яч у ворота. 181 номер. Микола Кибиш забиває перший м'яч у цій зустрічі. Ось такий цікавий номер, ось такий цікавий забитий м'яч. Микола забиває на 6-й хвилині цього протистояння. Розібравшись з захистом опонентів, він все ж таки зумів вколотити м'яч. Під поперечку 1-0. Ось так відносно швидко. Відносно швидко виходить Покупон ЮА вперед. І одразу мчить вперед округа здобування для того, аби відігратися. Одразу заробляють вони небезпечний стандарт для себе. Це перший фол в цьому протистоянні. Він на рахунку Покупону. І свисток можна бити, удар. І голкіпер надійно цей м'яч відбиває. І продовжується наступ округа з видобування правим флангом. Закидання вперед, можна бити головою в дотик, перекидувати голкіпера. І майже це вдалося гравцю округа з видобування. Ну, вдалося перекинути, але ось влучити у ворота не вийшло. Залишається рахунок у нас поки що 1-0. 13 хвилин ще грати в першому таймі. І знову Покупон ЮА з м'ячем на чужій половині поля. Кібіш одразу віддає ліворуч. Все ближче і ближче підтискає Покупон своїх опонентів до власних воріт. Зараз передача до партнера не доходить, але торкнувся м'яч одного з опонентів. І аут все ж таки для Покупон ЮА. Кибиш знову б'є, влучає на цей раз захисника. Не можна давати бити 181-му номеру, адже вже одного разу забив він сьогодні. Зараз в оточенні двох гравців Покупону намагається округа здобування посунути м'яч вперед, не виходить. Донцул. Донцул один в один також не дається йому обіграти. І навіть зберегти м'яч не дається, але ще правда Покупон ЮА його собі швидко повертає. Шундрик праворуч. Знову Артем з м'ячем. Намагається обіграти, не виходить. Партнери підстраховують. Кібіш з м'ячем. Під праву і знову на Шундрика. Донцул. Не проходить передача, ось тільки вже ближче до воріт округа здобування м'яч проходить, тим активніше вступають у відбір хлопці і все ж таки не дають цій атаці розвиватися далі, але вона зароджується спочатку. Шундрик прокиде собі на хід, пробиває, голкіпер забирає м'яч до рук. Але швидку контрвідповідь округа здобування провести не вдається, швидко м'яч хлопці втрачають у доволі простій ситуації, ось це треба мінімізувати, адже не так-то багато в них м'яча, і коли ви самі його даруєте опоненту, то від цього тільки складніше. Грати закидання вперед, голкіпер грудьми вибиває м'яч, адже був вже він за лінією штрафного майданчика. Але на підбиранні «Укргаз» видобування перший. Поперечна передача не проходить. 3-2 від Покупон ЮА, треба швидше повертатися назад. Передача проводиш, простріл не проходить, але атака триває. А чому ж не б'є? Чому ж не б'є в цьому епізоді Віталій Василиненко? Зараз він передачу отримує спиною до воріща, правда? Лазненко праворуч. Донцул намагається обіграти. І, ну, це не сильний удар. Окібрива спокійно забирає. В
Кидання вперед, капаністи з м'ячем. Він пробиває з розвороту і вступає в гру голкіпер по купону. Новою вбиваючи м'яч, добивання вже вище воріт. Кібіш. Бачите, є моменти у Кругазу добування, так, набагато менше них м'яча, але залишається тільки почати реалізовувати власні нагоди і, в принципі, не все так погано. Не точна передача, а от для Покопон. Донцу. П'ятою вперед. Лазненко намагається обіграти. З носка пробиває. Голкіпер забирає. Капаністи, переведення на лівий фланг. Можна прострілювати і бити 1-1. Зрівнює рахунок у Кергазу добування. І хто б це зробив, як не Дмитро Лещенко. На 11-й хвилині. Рахунок зустрічі знову рівний. 1-1. Кругове здобування повертається до бою. Дмитро Лещенко черговий гол у свою копілку забиває. Укргаз. Укргаз. А подскажите, хто віддав на Лещенка без номера? Спасибо. І тільки зрівняв рахунок Укргазодобування, так одразу, як тільки Укргазодобування зрівняє рахунок, одразу по купону я знову виходить вперед. І знову забитий м'ячем Микола Кібіш відзначається. Олександр Лазненко йому асистує на 12-й хвилині. Ось так хвилини вистачило по купону для того, аби знову вийти вперед. Микола Кібіш вдруге по ходу цієї зустрічі виводить свою команду вперед. Так швидко розгортається подія у нас на футбольному полі. Обмінялася команда забитими м'ячами на 12-й Дмитро Лещенко. Йому асистував Дмитро Вінник, а одразу після цього Олександр Лазенко віддавав Колу Кібіша і знову по купону я вперед. Ось так Укргаз добування, певно, не те, що повірив в себе, але, можливо, трохи розслабився після пропущеного м'яча, після забитого м'яча. Не думали хлопці, що ось так швидко по купон ЮА помчиться відповідати і заб'є свій другий м'яч. Ось це те, що має виключати Укргаз добування зі свого раціону. Ось такі мікророзконцентрації, адже декілька разів вони вже віддавали м'яч на рівно місце опоненту. Я зазначав, що не можна так робити, коли м'яча і так обмаль. І зараз вдалося хлопцям забити, але зберегти цей результат бодай на більше ніж хвилину не вдалося хлопцям. Дуже закидання вперед. Лещенко ставив корпус, але приборкати цей м'яч йому так і не вдалося. Черговий позиційний наступ по купон ЮА. Демчук зліва. Під право прибирає, не наважується на удар, віддає поперек. Кібіш. З Лазненко намагається обігратися, ця зв'язка вже приносила по купону сьогодні забиті м'ячі. Можна на Лещенка віддавати, але трохи м'якіша була б ця передача. Дмитро вже, певно, виходив би віч-навіч з голкіпером. З'являється Бриченко на футбольному полі. Знову він передачу отримує. Брищенко намагання обіграти один в один. Але капаністи все розуміє і вибиває м'яч за межі поля. Аут для Покупону. Шундрик. Бережно треба один в один. Він останній. Віддає діагональ непогано на Кібіша. Той праворуч, а скидка не проходить і виходить м'яч. Кібіш.
Лещенко. І чекає нагоди для обіграшу. Виходить йому пройти крізь Лещенка і крізь Капаністого. Але ось далі простріл не проходить. Нагоду для швидкої контрвідповіді. Укргазу добування. Капаністий в дотик на Лещенка. Лещенка приймає цю передачу. Лещенко є. Підтримка 3 в 3. Атака від Укргазу добування. Удар не точно. Ще одна непогана контрвідповідь від Укргазу добування. Хлопці відбилися. Швидко вийшли. Відрізали двох захисників. І довели все ж таки діло до удару. Щоправда, не влучного. Який більше не може віддавати голкіперу, знаходить партнера поруч, але передачу не точно віддає. А от для Укргазу добування, але побачимо його вже після тайм-ауту. Поновлюється зустріч після тайм-ауту. 3,5 хвилини грати командам до перерви. 2-1. Мінімальна перевага колективу Покупон.ua. На 6 та 12 хвилинах Микола Кібіш відзначався. І зараз у Укргазодобування є ще 3 хвилини для того, аби вдруге поновити рівновагу ще в першому таймі. Зараз в оточенні трьох опонентів гравець Укргазодобування все ж таки заробляє аут. Не дочекався він підтримки. Зараз невеличке непорозуміння виникає у гравців Укргазу добування, але треба якомога швидше загасити цей мікроконфлікт і продовжувати діяти. Як один колектив, передача вертикальна, п'ятою намагався зараз Роман Сопін віддати, пробити, побачив спиною до воріт, але задача виявилася не такою вже простою. Знову Сопін з м'ячем, а зараз вже зручніше пробувати і приходить на допомогу Олександр Литовченко. Не відбивається м'яч. Можна грати 3 в 3 знову від Укргазу добування. Бачите, що Покупон.ua обороняється виключно в тому числі, в якому наступає Укргаз. Якщо залишається, ось, як, наприклад, цьому... В цій атаці Легоценець позаду, то і один з гравців Покупон.ua також не приймає участі у оборонних діях.
І що зараз буде шестиметровий у ворота по купон ЮА, адже досталося ногою по обличчю гравцю Укргазу добування. Роману Сопіну зараз не переливки. Удар від Капані з ногою, стійко влучає м'яч, не забуває Укргазу добування. Цей надмомент, цей шестиметровий удар. Вячеслав Капаніст і устійко влучає, хоча і Олександр Литовченко рятував свою команду, але не врятував друге. Ось зараз Капаніст віддає довжок своїй команді, забиваючи. Забиває все ж таки В'ячеслав Капаніст на 19-й хвилині першого тайму. Не забив він з 6 метрів, забив вже з гри. 2-2 рахунок, знову нічийний результат. Остання хвилина першого тайму пішла. Удар повз ворот. А я когда тайм-аут був, я его... Накидання вперед, ну тут тільки голкіпер. Останні 20 секунд. Шундрик, остання, певно, атака у першому таймі для Покопон. ЮА, удар кутовий. І завершується перший тайм, рахунок зустрічі 2-2. Фаул!
пытается заужать. Розпочинається другий тайм. Протистояння між Покупон ЮА та Укргазвидобуванням. 2-2 рахунок після перерви. Двічі виходив Покупон ЮА вперед за рахунок дублю Миколи Кибіша. Двічі зрівнював його Укргазвидобування. Спочатку Дмитро Лещенко на 11-й, потім на 19-й. Не забивши пенальті, Вячеслав Капаністий все ж таки з гри в тій же атаці виправився і поновив рівновагу на табло. 2-2. Так і завершився перший тайм. Традиційно більше було м'яча у Покопону, але не сказати, що набагато більше неготних було, адже Укргазвидобування раз за разом різко гостро відповідав своїм опонентам і міг, в принципі, Укргазвидобування в цілому міг в першому таймі, збільшивши свою реалізацію, сподіватися і на більш приємний рахунок по ходу першого тайму, але зараз все вирішиться у другому таймі. Кутовий для них, удар заблоковано, ще одна спроба для такого стандарту. Закидання вперед, скидка головою, відбувається Укргазвидобування. Капаністий з м'ячем, 3 в 3 атака для Укргазвидобування. Кибиш. Можна переводити ліворуч, Кибиш хитає опонента, зупиняється. Праворуч, Лазненко б'є неточно. Закидання вперед, Лещенко встигає наздогнати цей м'яч, але ось зберегти його остаточно не виходить у Дмитра. А от для Покупону швидко його хлопці розігрують, 3 в 3 атака. Лещенку варто швидше повертатися назад, так це не основна його робота, він по-чергу відповідає за результативність своєї команди, але у грі проти Покупону його треба викладатися на всі 100% на кожному клаптику футбольного поля. І тим паче уникати ось таких от змінок, коли з м'ячем опоненти зараз пробачає Покупон, але небезпечно було біля воріт Укргазвидобування. Удар повз ворота. Точно, кидає сам собі, декілька метрів пробіг, але далі не наважився йти допомагати своїй команді. Ну і ще рано, певно, тільки 5 хвилин другого тайму зіграли. Непогана відповідь зараз може бути від Укргазвидобування. Проходиться передача, Сопін спиною до воріт, проти нього вже двоє, треба виходити з цього положення. Не вдається це зробити Роману і вже відповідь по Купону 3 в 2. Кибіш прострілює на дальню стійку, і там тут, як тут, Олександр Лазненко забиває м'яч вже у майже порожні ворота, вдало відкрившись на дальній стійці. Дуже якісно розіграв Покупон ЮА цю швидку атаку, і на 6-й хвилині другого тайму Олександр Лазненко робить рахунок 3-2. Знову Покупон ЮА виходить вперед. Ми визначаємо надрезультативну зв'язку Миколи Кибіша та Олександра Лазненка. Всі три м'ячі цієї команди на двох вони вигадали. Кибіш двічі забивав, зараз він асистує на Лазненка, а Лазненка, окрім цього забитого м'яча, також асистував 181-му номеру своєї команди. І таким чином на двох вони роблять погоду. Сьогодні удар і четвертий м'яч вилітає у ворота Укргазвидобування. Двічі поспіль визначається Покупон ЮА. На цей раз перериває гегемонію Кибіша та Лазненка. Роман Демчук, він влучно стріляє у дальній кут.
Ну, але асистував йому знову ж таки Микола Кібіш на 27-й хвилині зустрічі. Феноменальна результативність Миколи. Два голи та два асисти за ще неповний зіграний матч. Ну і відзначаємо, що Укргазвидобування двічі поспіль пропускає. Зараз дуже-дуже скрутне становище. Вони самі себе заганяють. Складно буде два м'ячі відіграти у Покопон.ua. Ще і пропустивши двічі поспіль, зараз вкрай важко буде повернутися до свого ж ігрового темпу та нав'язати гідну боротьбу опоненту. Якось дуже просто Укргазвидобування двічі поспіль пропускає ці м'ячі і ставить під сумніви здобуття позитивного результату сьогодні. Зараз непогано на двох стіночку розібралися Кібіш та Шундрик. Шундрик на самісінькій лінії поля м'яч зупиняє. Знову Кібіш під праву. Не дають йому обіграти, але залишається Кібіш з м'ячем. Шундрика віддає. Той пробиває з лівої, рикошет. І відігран був вже Валерій Навратов. В інший кут він стрибав, але м'яч так і не залетів. Протилежний кут буде кутовий для Покупону. Погана скидка за закидання на дальній кут. І Шундрик в дотик. Філігранно кладе м'яч у нижній дальній кут. Ну і хет-трик по асистам від Миколи Кібіша. Зараз з кутового він віддав майстерну передачу. І не менш майстерно Артем Шундрик в дотик поклав м'яч у ворота Валерія Наврати. Стає рахунок і тайм-аут у нас для колективу Укргазвидобування. Поновлюється зустріч після тайм-ауту. Трохи менше 12 хвилин є у розпорядженні Укргазвидобування, які вже змушені тричі забивати. Хотіли вони брати тайм-аут. Чутно було такі розмови ще при рахунку 4-2. І, певно, треба було це робити, адже до тайм-ауту пропустили вони ще і п'ятий від Артема Шундрика. Тож за 4 хвилини тричі вони м'яч з власної сітки виймали. І це, звісно, дуже-дуже похитнуло команду зараз. Треба кардинально ще змінювати для того, аби відіграти три м'ячі у Покупону, який зараз з м'ячем Литовченко. Його підключають партнери до побудови власної атаки, він вперед, але Донцул не зумів, як слід, зачепитися за цю передачу. У відповідь закидання на Лещенка від Укргазвидобування, але тут Кібіш на випередженні грає якісно і вибиває м'яч за межі поля. Розігрується кутовий гравці Укргазвидобування. Удар зараз іде і залітає м'яч у ворота. Третій м'яч для Укргазвидобування. 5-3 стає рахунок. Скажіть фамілію, будь ласка, хто забив?
Лещенко забил. Третий пас. Аккуратно. Иван, сейчас спросите у третьего, не у вас третьего. Дима забил, а Лещенко... Два Лещенко. Слышь, Дима забил, Лещенко дал. В принципі, повертається в гру «Укргазвидобування». 5-3 на табло, 2 м'ячі за 9 хвилин. Цілком, ймовірно, можна відіграти, якщо тільки не пропускати і надалі. Зараз 3 в 3 від Покопон.ua. Атака лівим флангом триває. Удар потужний, але повз ворота. Таки розібралися ми з м'ячем. Удар і на врата рукою з-під поперечки витягає цей м'яч. Лещенко мчить вперед. Розстрілює. Забиває. Забиває Дмитро Лещенко. Рахунок стає 5-4. Мінімальна перевага залишається у Покупону. 33-я хвилина. Дмитро Лещенко оформлює дубль сьогодні. І 5-4 на табло. Ось вам і знову Лещенко вчить вперед, б'є з наскали на цей раз вище воріт. Летить м'яч. Ось тепер вже варто певну Покупону взяти тайм-аут. Як ви гадаєте? Адже два м'ячі поспіль вони пропускають. Зараз залетів, п'ятий не залетів вже у їх ворота. Навряд чи очікували вони такого вибуху від опонента. Гадали, що фори у три м'ячі буде достатньо для того, аби спокійно дограти цю зустріч. Простріл, але на врата знову читає і забирає. Це м'яч. Дмитро Лещенко з м'ячем. Константин Лещенко, перепрошую. Зараз Дмитро. Дмитро прозвертається, повертав на Константина, але не пройшла ця передача. Ну і швидше треба повертатися назад, адже Покупон не поспішає в атаку, але і «Укргазвидобування» не поспішає повертатися до оборонних дій. Зараз, щоправда, м'яч вони перехоплюють. Удар! Кидання вперед. Кібіш один проти двох. Одного на газон поклав, пробив, але на врату обіграти не вдалося. Швидка відповідь у «Укргазвидобування». Ліворуч іде м'яч. Можна прострілювати на дальню. Але випускає м'яч за межі поля. Андрій Павлик. Підправу і пробиває. Шундрик спокійно обіграв він опонента, але все ж таки удар був заблокований. Кидання вперед. Проходить п'ятою Кибіш. Якби він зараз забив, це був би
цей м'яч став би прикрасою туру. Так у стилі Скорпіону пробивав він п'ятою у ворота, трохи не влучив, але воно того коштувало. А, от для Укргази добивання удар заблоковано, м'яч в руках у Олександра Литовченка. Швидко він вкидає, Лазненко набирає швидкість правим флангом. Кібіш повертає на Лазненка, той з низка пробиває, але Капаністі стає на заваді м'яча і витискає опонентів. Змушені вони знову розпочинати цю атаку з власної половини. 5 хвилин тим часом до завершення зустрічі. 5-4, нагадаю, попереду. Мінімально по Купон UA і другий фол. У другому таймі дуже мало, до речі, фолів. В першому таймі двічі правила порушував по Купон UA. Жодного разу не робив цього Укргазу добування. Зараз картина зеркальна. Два фоли у Укргазу добування і жодного у по Купону. Більше, ну, бігрує один в один опонента і 2 в 2 атака. Кібіш з лівої пробиває в ближній кут, цілив Микола, не попав. Капаністи вже в дотик пробиває, але тут Литовченко приходить на допомогу. Ось так швидко обмінялися ударами, до того ж небезпечними ударами. Обидва колективи, але невдалий кутовий від Укргази добування і вже треба всім складом повертатися назад. Поміж двох Донцов, не Шундик, перепрошую, не зумів продертися. А от буде для біло-синіх. Кидання вперед, доходить передача до Капаністого, але Демчук не вимкнувся і все ж таки з другої спроби відібрав м'яч у опонента. Демчук, не поспішаючи, розвиває цю атаку. Зараз він взагалі зупинився, віддав на Шундрика. Ти набираєш швидкість, можна віддавати, але останню мить. Олег Вацинець перериває цю передачу, чим уникає розстрілу власного голкіпера, адже там вже зовсім сам Лазненко перебував. Невдалий прийом м'яча від Миколи Кібіша і нагода для Олега Вациниця вже атаку власної команди провести. Знаходить він партнера, треба бити швидше тільки було. Шундрик. Кібіш. Буде відкладений фол для Укргази добування, це вже третій. З'являється Дмитро Лещенко зараз на футбольному полі. Вочевидь, зараз буде намагання загрузити йому туди вперед м'яч. Зараз він на правому фланзі його отримує. Простріл. М'яч в руках у голкіпера. Швидко він вкидає ближньому. 3-2, 3-3. Щось незрозуміле. Ну і незрозуміла передача від Миколи Кібіша. Незручна для партнера, а от для Укргази добування. 2 хвилини, трохи більше залишається до завершення зустрічі. Нервова кінцівка нас очікує для обох колективів. Константин Лещенко назад. Ось Дмитро Лещенко з м'ячем, але спиною до воріт. Він розвертається, він б'є. Литовченко відбиває, але прямо перед собою Лещенко. Не дають йому з другої спроби пробити. Можливо, партнеру варто було самому пробувати в цьому епізоді. Кібіш знаходить Демчука. Той повертає на Кібіша, удар і на врата рятує, грамотно вийшовши з воріт. Залишає він своїми діями шанси Укргази добування на здобуття позитивного результату сьогодні. Ще трохи більше хвилини і рахунок залишається 5-4. Але треба зараз вище вижимати Укргази добуванню. Адже навряд чи по Купон UA буде зараз мчати вперед. Певно, буде намагання дотримати м'яч до кінця. Ні, буде! Буде четвертий, шостий м'яч.
Станислав Донцол прострілює на порожні ворота і там вже відмінно вставляє ногу Віталій Василиненко. Рахунок стає 6-4. Дмитро Вінник забиває п'ятий м'яч. Ось так обмінялися за півхвилини до завершення зустрічі команди забитими м'ячами. Знову мінімальна перевага по Купон.UA. Є ще надія у Киргазу добування на бодай нічийний результат. 20 секунд є, тільки треба піджати вище і забрати м'яч у опонента. Василиненко, автор шостого м'яча для своєї команди, зараз буде тримати його якомога довше. Віддає він на Демчука. Буде відкладений фол, але останні секунди і все. Лунає свисток. 6-5, мінімальна перевага. Та перемога колективу Покупон.UA, який буде зараз відпочивати та готуватися до матчу з Ванколом.